У Луцького національного технічного університету хочуть відсудити майже 1 000 000 гривень. Підприємство «Житлобут-1» вкотре подало до суду, аби стягнути з Вишу гроші, які той нібито заборгував за будівельні роботи. Співпраця університету з будівельною компанією розпочалася ще 20 років тому. Зі слів нинішнього очільника навчального закладу Петра Савчука, протягом цього часу «Житлобут-1» був основним підрядником ЛНТУ. У 2003 році це ж підприємство взялось за реконструкцію колишнього студентського кафе «Меридіан» під адміністративно-навчальний корпус. Зокрема, будівельники звели додаткові 2 поверхи. Роботи тривали з 2003 по 2008 роки. За це Виш заплатив 1,5 мільйона гривень. Однак згодом, вже після оплати, університет отримав ще один рахунок. Виявилось, що колишній проректор від імені університету уклав із забудовником додатковий договір. Користуючись ситуацією, що вже був хворий Віктор Володимирович Божедарник, це кінець 14-го, початок 15-го року, війшовши, на мою думку, в злочинну змову з тодішнім проректором Баховським і, можливо, головним бухгалтером Шунь, використовуючи можливість підписання актів, було це зроблено і знищені були частина актів по основному договору, підготовлений фіктивний договір. Зі слів посадовця, за додатковим договором Виш повинен був заплатити «Житлобуду-1» ще 1 250 000 гривень. Ці гроші політех платити відмовився. Тож забудовник подав до суду. Зрештою, служителі Феміди змусили університет заплатити цю суму. А поки тривали судові суперечки, підприємство вирішило стягнути з навчального закладу ще майже 1 000 000 гривень пені. Нині справу розглядають у господарському суді Волинської області. Представники будівельної компанії переконують, колишній проректор мав повноваження підписувати додаткові угоди, тому, мовляв, договір законний. На дану обставину неодноразово представники Луцького національного технічного університету звертали увагу. Вона була, ця обставина, предметом розгляду в інших судових засіданнях. І, відповідно, суди дали оцінку таким твердженням і визнали, що борг є дійсний. Наразі Луцький національний технічний університет намагається довести у прокуратурі, що додаткова угода була фіктивною. У Виші кажуть, якщо суд стягне 1 000 000 гривень пені, фінансових проблем не уникнути. Це кошти дітей, в тому числі сиріт. Зараз у нас буде стипендія виплачуватись восени. Тобто вони можуть зараз паралізувати університет, заблокувавши рахунки і погіршивши і так, не сильно потужну ситуацію з фінансуванням. Буде під загрозою виплата стипендії і, можливо, навіть частини заробітної плати. Натомість кафе, яке реконструювали під навчальний корпус, досі пустує. З 2008 року роботи у ньому не ведуться через брак коштів. Жодних комунікацій чи внутрішнього оздоблення у приміщенні немає, є лише стіни, та й ті вкриваються тріщинами. Аби повністю привести його до ладу, потрібно близько 20 мільйонів гривень. У Виші сподіваються поступово таки виділяти гроші на ремонт, коли закінчаться судові тяганини. У перспективі там може бути великий актовий зал, навчальні лабораторії та адміністративні приміщення.